Кенія та Уганда не можуть поділити скелю посеред озера Вікторія. Вже 10 років дві країни сперечаються через маленький острів Мімінго. Чим цей шмат суходолу такий цінний і на ньому, як на ньому живеться? Далі в сюжеті. Ця скеля площею лише з гектар стала прихистком для сотень рибалок з усієї Східної Африки. Тут життя вирує наповну. День і ніч люди силкуються заробити собі на хліб. Зазвичай їм ніколи з'ясовувати територіальні стосунки. Та для деяких кенійців це питання болюче. І вони закликають уряд звернутися до суду ООН. Це Кенія, а нам кажуть, щоб ми не встановлювали прапор тут, а радше на якомусь іншому острові. Оскільки Уганда стверджує, що це їхня територія, то що нам робити? Стратегічна цінність Мімінго зросла на початку 2000-х, коли біля узбережжя найбільшого озера Африки поменшало риби. І всі, хто рибалив тут, завжди поверталися із чималим виловом. Тоді своє право на острів заявили одразу дві країни – Кенія та Уганда. Та велика політика не посварила дружньої рибальської братії. Місцеві мешканці живуть і працюють тут, як кажуть, пліч-опліч. Не знаємо, кому належить цей острів. Ми нещодавно приїхали сюди, щоб трохи підзаробити. Для цього залишили свої домівки. Якщо хтось відчуває, що заробив достатньо, від'їжджає, а на його місце прибувають інші. Щоб з'ясувати зрештою, хто ж таки володіє островом, Кенія та Уганда створили спільну комісію. Поки що ж територією керують влади обох країн. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер.